Guten Morgen. Доброго ранку. Минулого літа ми вирушили у відпустку до Східної Фінляндії. Це поруч з російським кордоном. Батьківщина моєї мами Карелії знаходиться від нього по інший бік. Я ніколи ще не відвідувала Виборг, рідне місто моєї мами. Хоча він знаходиться всього в 60 кілометрах звідти. Колись Карелія повністю належала до Фінляндії. Після війни Фінляндія була змушена віддати велику частину Карелії Радянському Союзу. На сьогоднішній день між ними досить нормальні добросусідські відносини. Зараз 60% усіх туристів, які відвідують Фінляндію, приїздять з Росії, більш за все, з Санкт-Петербурга та Виборга. Виборг був тоді другим за розміром містом у Фінляндії. Саме там зростала гарненька дівчина на ім'я Хілька. У неї було ще 4 брати і 2 сестри. Роботодавець-бізнесмен Лалука дуже цінував мого діда Матті. Виборг розташовано на березі Фінської затоки, недалеко від Санкт-Петербурга. Він був торговим центром, який мав тісні економічні зв'язки з Німеччиною. Мій дід, відомий як Матті від Лалуки, був завідуючим складом на митниці. Він декларував товари і займався документацією. Скрізь він був відомий як Матті від Лалуки. Пан Лалука любив його настільки, що під час заворушень у 1918 році за здобуття незалежності він запропонував, щоб Матті перевіз свою сім'ю в офісну будівлю. Так вони були б більш захищеними. Це були тяжкі часи. Вдома діти ховались за велику кам'яну піч. І поки вони там сиділи, старші брати та сестри сміялись та розважались. Маленька Хілька, яка у свої 2 рочки боялася пострілів, казала: «Не шуміть, злий дядько стріляє». Зібравши найнеобхідніше у великий кошик для білизни, який треба було нести удвох, сім'я вирушила до міста. Раптом Хілька помітила, що немає її ляльки, і почала плакати. Незважаючи на постріли з боку парку, всі повернулися додому, щоб забрати ляльку доньки. Через деякий час, коли знову стало спокійніше, вони змогли повернутися до свого помешкання. Населення Фінляндії складається з багатьох народностей, кожна з яких має свої риси. Деякі корінні жителі мовчазні та сором'язливі, а карелійці завжди були веселими та балакучими, любили співати і сміятись. Хілька успадкувала від батька музичний дар і мала дуже гарний, чистий голос. Коли Матті побачив, що Хілька любить грати на піаніно, він одразу ж його купив. Хоча, звичайно, інструмент був не зовсім в робочому стані. Хілька вчилася грати на фортепіано та брала уроки вокалу. Всім іншим дітям також надавали можливості відповідно до їх здібностей. Софія, мама Хільки, познайомилася з церквою адвентистів і хрестилася після серії лекцій. Вона брала молодших дітей з собою на богослужіння, а старші хоча й поважали її рішення, проте хотіли йти своїм власним шляхом. Так вийшло, що з дитинства Хілька допомагала в громаді своїм співом і грою на фортепіано. Хільку завжди просили заспівати. Кожного разу, коли вона співала, на очі наверталися сльози. Всі були так зворушені співом, що не могли не плакати. Одного разу дорогою додому Хілька сказала своїй матері: «Я більше не буду співати». «Чому ж?» – здивовано запитала мати. «Кожного разу, коли я співаю, люди починають плакати. Напевно, мій спів просто жахливий, і тому я більше ніколи не хочу співати». Софія намагалася пояснити дівчинці, що сльози були не тому, що її спів звучав погано, а від щастя, бо ж піснею вона так гарно хвалила і славила Бога. Також в громаді проходили біблійні уроки. Хілька завжди їх відвідувала, тому що мала здійснювати музичний супровід. Дівчина хотіла бути корисною для громади своєї мами. Але це була не її громада. Вона ще вагалася і не могла прийняти рішення. Одного разу пастор запитав у неї, чи не хотіла би вона також прийняти хрещення. «Щодо мене, я ніколи не буду приймати хрещення», – сказала вона твердо, шокувавши цими словами свого улюбленого пастора. Вона сама злякалася своїх слів і помітила, як засмутився пастор. Чи так само засмутився Ісус? Ця думка не давала їй спокою. Ці слова, які вона необачно промовила, дивовижно подіяли на її серце.
І на початку літа, коли пролунав заклик до хрещення, Хілька була вже серед кандидатів. Коли пастор привів їх на озеро, то сказав їй: «Ти не можеш уявити, як я очікував цього моменту і скільки я молився про це». Молитви її матері і всієї громади були почуті. Вона охрестилась не заради пастора чи своєї мами, а тому, що Святий Дух збудив в ній бажання повністю присвятити себе Господу. Особисте рішення стати на бік Господа – одне з найважливіших у житті. Але Ісус також сказав: «Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить?» Ще він сказав, що хрещення важливе. Хто увірує і хреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Бог любить нас і зробив усе, щоб ми одного дня змогли бути з Ним. Наша місія полягає в тому, щоб прийняти цей дар спасіння і присвятити себе Господу. Тоді радість буде як тут на землі, так і на небі. Я хочу помолитися з вами. Господи, дякую Тобі за Твою любов до нас і допоможи нам прийняти правильне рішення та стати Твоїми послідовниками. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам благословенного дня з Господом.